Співачка та акторка Аліна Гросу, яка 1 червня одружилася зі своїм нареченим Олександром, усе ж вирішила потішити шанувальників спільними знімками пари і показати фото з церемонії. А от опубліковані раніше весільні знімки співачка чомусь незабаром видалила. Та не про це зараз. На світлинах з Love Story Аліна була одягнена у яскраву квітчасту сукню, а Олександр – у чорну сорочку та куртку. Закохані зворушливо позували в обіймах один одного, дивлячись при цьому прямо в об'єктив. На інших кадрах хлопець ніжно цілує кохану, або ж вони з ніжністю дивляться один на одного. Ну, нарешті можна тепер виставити, поділилася своїми емоціями у підписі до фото щаслива дружина Гросу. Шанувальники ж поспішили залишити розчулені коментарі, відзначивши, що вони дуже красива і навіть дещо лялькова пара.